Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на телеканалі «Київ». Це проєкт «60 хвилин», мене звуть Василь Климчук, і в нас попереду справді година важливих тем про Україну, навколо України, ну і, звісно, того, що відбувається в Україні. Ми будемо ставити запитання і відповідати не тільки на що, де, коли, але й чому, і що з того буде. Серед головних чотири теми ми сьогодні взяли до огляду наступне. Політичні підсумки дня. Перші результати офіційного візиту прем'єр-міністра держави Ізраїлю до України. Чого там більше? Протоколу чи користі? Скоро перші 100 днів президентства Зеленського. Сьогодні будемо говорити про економіку в цьому контексті. Чи правильним шляхом йдемо, панове? Економічні підсумки дня. Дріжджі для гривні. Або чи варто платити народним депутатам більше 50 тисяч гривень щомісяця? Важливо і таке. Жучки у генпрокурора. Поліграф для екс-президента. Допит для екс-головної банкірки. І, можливо, незаконність ДБР. Якщо навесні не сталося, чи стануть масовими озимі посадки? І я з задоволенням хочу сказати, що буду не самотужки поратися в студії, а й з задоволенням представляю нашого гостя. Сьогодні це Валерій Клочок, блогер, політичний та економічний експерт. Коротко про нього. Добрий вечір, пане Добрий Валерій. Вечір. Клочок – політичний та економічний експерт, блогер, магістр державного управління. Має дві вищі освіти, закінчив педагогічний інститут та здобув ступінь магістра у Київському національному економічному університеті. Працював директором загальноосвітньої школи, інспектором відділу освіти. З 2004 року активно займається політикою. Має низку публікацій у провідних інтернет-виданнях. Постійно бере участь в аналітичних теле- та радіоефірах. Позиціонує себе як незалежний та неупереджений експерт. Притримується ліберальних поглядів. Підтримує євроінтеграційний та євроатлантичний розвиток України. Виступає за позбавлення Росії права голосу в Радбезі ООН з українських питань. Як без альтернативного механізму припинення війни на Донбасі. Одружений. Має двох доньок. З улюблених занять виділяє більярд та полювання. Життєве кредо – безперервне навчання. І це дуже важливо в нашому контексті, тому що вчитися ніколи не пізно в широкому розумінні цього слова. Ще раз добрий вечір, пане Валерію. У нас попереду дійсно 60 хвилин, і з аналітичної точки зору я би хотів розпочати з політики, якби з того, що відбулося сьогодні. Дійсно, ми не будемо якби оригінальними, якщо будемо продовжувати говорити про візит прем'єр-міністра держави Ізраїль, пана Нетаньяху, в Україну. Але є нюанси, з якого це все почалося. Хтось же говорить, що навмисно, хтось каже, не навмисно, каже, російські фейки. Але кинула хліб, сіль на землю. Такі заголовки сьогодні вранці були і влаштувала скандал прямо в літаку. Непорозуміння сталося з жінкою, дружиною прем'єр-міністра Ізраїля, пана Нетаньяху, який вперше за останні 20 років з візитом у Києві. Проводжує, власне, дружина, пані Сара, як передають вісті Ізраїлю. Спочатку навіть читала командира літака за те, що той неналежно не привітав її під час посадки. Йому довелося це зробити двічі, от коли подружжя зійшло з трапу в українській столиці, їх вітали дівчат у національному вбранні з хлібом, сіллю, і глава Ізраїльської держави знайомий з традицією, чи, може, протокол попрацював, відламав шматок хліба, вмочив у сіль, надкусив, після цього передав дружині. Власне, і так здалося, чи так написали, що кинула на землю. Але як вже відреагував Офіс президента України, це було зроблено ненавмисно і ні в якому разі не є проявом неповаги до України. Цей випадок не може затьмарити важливості і масштабності візиту прем'єр-міністра Ізраїлю в Україні, який відбувся вперше за 20 років і став для обох країн важливим поштовхом для розвитку відносин в економічній, освітній, культурній сферах і в сфері IP. Так, IT, так сказали в Офісі президента. От що для вас це символізм? Це не допрацювання протоколу, мені так здається. Чи так, просто бездрожжевий, я на повному серйозі, тобто кошерний, не кошерний, треба було б ці нюанси так, визначити. Звичайно. Чи просто відійти від цього протоколу, коли без дівчат, без караваїв, хлопців в шароварах? Та ні, ну чекайте. Ну, я вважаю, що або дуже імпульсивна дружина у прем'єра Ізраїля, і перед історією польоту, мабуть, на це вказує,
А тут дійсно треба було пояснити, що хліб, ну, принаймні, ну, віддай комусь, ну, кидати додолу не можна. У нас так взагалі це, ну, робити не варто і не треба. Це, ну, це дуже погано. Це просто це дуже погано. Як, наприклад, є традиції, коли ти не можеш доторкатися до жінки взагалі в іншій країні. Це вважається, ну, проявом неповаги до традицій. Так само і тут, це наша традиція. Її не можна порушувати. От є дві речі, про які мало хто сьогодні згадував, але вони присутні. І більше вони йдуть зсередини Ізраїлю. Ми ж знаємо, що ця країна зараз знаходиться якраз в контексті своїх парламентських виборів. І одна з інформацій прилетіла з суду, який говорить про те, що в неділю він присудив більше 15 тисяч американських доларів штрафу пані Сарі за те, що вона неналежним чином використовувала державні кошти. Це раз. А по-друге, від конкурента пана Нетаньяху прийшла інформація про те, що він вже скасував плановий візит до Японії. Там, де він мав говорити з японцями про те, щоб вони перестали іранцям продавати технології, а краще ви працювали з ізраїльтянами, тому що Іран і Ізраїль, знаєте, є певні проблеми. Паралельно великі міста Ізраїлю прикрашені бордами Нетаньяху Путін. Путін сьогодні з Макроном про Україну, Нетаньяху тут. Це випадковість? Чи ви так не думаєте? Знаєте, в цій частині я слухав досвідчених дипломатів, бо я не є величезним експертом в міжнародних відносинах, особливо, що стосується якраз саме Близького Сходу. Так от, є така версія, що не випадково співпали візити Нетаньяху до України, так само, як візит Путіна до Франції. І зустріч його з Макроном, яка сьогодні, власне, відбувалася. Я не готовий тут будувати якусь конспірологію, і дійсно можна так допустити. Але, ви знаєте, це на рівні все-таки якихось домислів. Тому що одна зустріч, та, що проходила і триває ще й досі в Україні, Нетаньяху з Зеленським. І буде завтра продовжена, незважаючи на попередні інформації, що він полетить, просто в один день все зробить. Вона носить протокольний характер, і це до певної міри так і мало бути. Так само зустрічі Путіна із Макроном, вона носить протокольний характер, особливо напередодні з саміту G7, який має відбутися також у Франції. Тому можна з великою долею ймовірності говорити, що десь є спільне зерно у цих двох подіях. Але його наявність або відсутність ми зможемо побачити лише якщо відбудеться зустріч в нормандському форматі. Тому що, як на мене, ми мусимо говорити про доцільність цих двох зустрічей саме в контексті для України. Якщо тут України нема, то, ну, може бути цікавим нам з огляду на загальну обізнаність процесів. Але де ми тут в цьому процесі, я поки що нас не бачу. Ми в анонсі винесли тезу запитання, чи дійсно більше протоколу, чи якоїсь користі. Ми саме про це і говоримо. Але спільна прес-конференція, і заява, і підписання документів, якраз та артикуляція напрямів, вони є в високотехнологічних речах. Створення відповідних офісів, залучення спеціалістів. Це сільське господарство. І сьогоднішня зустріч міністра внутрішніх справ України, пана Авакова, якраз з прем'єр-міністром держави Ізраїль, відносно наших туристичних колізій. Не секрет, що величезна кількість українських туристів, а потім з часом у відповідь і ізраїльських туристів. Але не співимірна. Ну, звичайно, але сам факт, якби така відповідка, вона абсолютно не личить країнам, в яких є безвіз. Так, тут є проблема, але, ви знаєте, мені от складається стільки враження, що от де в цій історії Ізраїль, а де ми? Звісно, що треба боротися за своє майбутнє, незалежно від того, в якому ти там стані, ти на колінах чи ти повзаєш, ти маєш вигризати свою свободу, своє майбутнє. Але в відносинах з Ізраїлем ми, ну, на жаль, для них є, ну, дійсно якимсь об'єктом, а не суб'єктом. Тому навіть і якщо говорити про дзеркальність там, затримання чи повернення туристів, там вимірюється тисячами, у нас сотнями. Хоча населення Ізраїлю і України також... А військова тематика? А де у нас військова тематика? Оборонна тематика. Ізраїль знаходиться весь час в ситуації боротьби за свою територію. Я розумію, але як ми можемо співпрацювати в частині, наприклад, військової тематики? В частині того, що там радіолокацію ізраїльтяни з самого початку нам продавали. Так, якось можливо, що Нетаньяху сказав, що він, можливо, виступить посередником у питаннях врегулювання відносин з Росією. Причому перед тим сказавши, що він слабо розуміється, звичайно, на цій темі. Звичайно, і він не хоче обіцяти того, що нічого не може зробити. В цій історії ми намагаємося видати бажане за дійсне.
У нас співдружність із, ну, скажімо так, співжиття, співдружність із Ізраїлем, вона така, як є, от така вона і є. Я після цього візиту не бачу якогось такого, ну, суттєвого зрушення. Тим паче, дуже суттєвий момент щодо угоди про зону вільної торгівлі, яка підписана була в січні. Ми чомусь плескаємо в долоні, кричимо, що, ну, Зеленський підписав цей закон, ратифікований вже Верховною Радою, мовляв, це нам відкриє якісь шалені перспективи. Ну, давайте проаналізуємо структуру самої відносин у торгово-економічних із Ізраїлем. Так Кнесет же ж так і не підписав її. Він може ратифікувати цю угоду трохи пізніше, коли будуть відбудуться вибори. Так от, в структурі відносин у наших із Ізраїлем найбільша частка – це експорту. І саме сировинного експорту. А закупівлі товарів і послуг набагато менше. До нас будь-якому випадку, заключна фраза, в будь-якому випадку підписання таких угод вигідно розвиненим країнам, а не тим країнам, які розвиваються. До нашої розмови доєднується Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Пане Ігоре, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас бачити. Насправді, ми вже тут почали розмову, чого більше у візиті прем'єр-міністра держави Ізраїль. Все ж таки протоколу того, що хтось відгукнувся, приїхав, можливо, йому вигідно. Чи все ж таки якихось конкретних речей, які вигідні для нашої держави? Дивіться, я думаю, що насправді тут більше внутрішньої політики, але не української, а ізраїльської. Справа в тому, що в Ізраїлі дострокові вибори, і шалена боротьба йде за голоси майже півмільйона виборців, які є виходцями з колишніх країн Радянського Союзу. Тому пан Нетаньяху, він з Російською Федерацією активно спілкується, от тепер вирішив приїхати в Україну, щоб якимось чином заручитися підтримкою вихідців, своїх співгромадян, які були вихідцями з України. От і все. І в залежності від того, хто йому принесе більше балів, я думаю, він і буде більше уваги приділяти тим країнам, Україні або Російській Федерації, не більше і не менше. Так а чому, на вашу думку, чи як вам здається, Офіс Президента назвав цей візит масштабним візитом? Ну, дивіться, ну для Офісу Президента візит Нетаньяху – це, по суті, перший візит лідера, світового лідера такого масштабу. Да? Станом там, до сьогодні до нас був лише візит прем'єр-міністра Молдови, але ми прекрасно розуміємо, що порівнювати ці дві країни достатньо складно. Це перший момент. Другий момент – все ж таки, паралельно з тим, що це внутрішня політика для Ізраїлю значною мірою, для України це важливо через економічні моменти, тому що ми готуємося, все ж таки, ну, більше не ми готуємося, Ізраїль повинен ратифікувати, да, угоду про зону вільної торгівлі. У нас суттєво зростає товарообіг, плюс ми зацікавлені в військово-технічній співпраці з Ізраїлем. Ну, давайте не будемо забувати, що в нас були певні проблеми стосовно відвідувань Ізраїля з боку українських туристів. Ну, президент сьогодні сказав, що він взяв це питання під особистий контроль. Тому, якщо всі ці моменти будуть реалізовані, це, безумовно, буде суттєвою, ну, я не скажу перемогою, але суттєвим позитивним кроком для президента Зеленського і взагалі для України. Тут нема де правди діти. Але я ще раз підкреслюю, що ситуація таким чином складається, що станом на сьогодні Ізраїль більше зацікавлений спілкуватися, скажімо, з Україною, ніж Україна, в принципі, зацікавлено спілкуватися з Ізраїлем. Тому що заяви там Нетаньяху, що він допоможе вирішити конфлікт з Росією, ну, розумієте, це заяви, які залишаться заявами. Тому що Росія, ну, я думаю, категорично буде проти цього. Крім того, Ізраїль може нам багато чого запропонувати і багато чому навчити, але це явно буде немирна парадигма. Тому що ми прекрасно знаємо, що вони з 40-х років 20-го століття на всі напади відповідають в першу чергу силою, а потім тільки сідають за стіл переговорів. Дякую вам, пане Ігоре. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Дякую за участь в нашій програмі. Пане Валерію, ви хотіли щось додати? Да, я лише хотів би сказати, що існує думка про те, що не так уже важливий цей візит в частині саме виборів, які будуть проходити. Тому що є, знову ж таки, думка. Це... Чому я говорю, що є? Все припущеннями. Основна частина, змістовна частина цього візиту, вона знаходиться нам поза очима. Ми її не знаємо і не знаємо. Ми це мусимо розуміти. Тому на поверхні протоколи, все решта цих подій, які там прес-конференції, підписання формальних там якихось меморандумів і все решта. Формальні частини. Я не виключаю, що візит Нетаньяху – це є можливістю передати інформацію від того самого Трампа Зеленському щодо питання подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі. Не виключаю такого варіанту. А в частині економічних відносин, знову ж таки, наголошую, що нам дійсно, я підтримую ці частини Ігора, що більш вигідно Ізраїлю ці угоди із нами, ніж нам з Ізраїлем. Тому що, якщо брати товарооборот, який, ну, нібито так трішки зростає,
загальний товарів і послуг Ізраїлю, він сягає близько 1 мільярда гривень, доларів, перепрошую, за минулий рік. Це не така величезна сума, якою можна оперувати на міжнародній арені. Звісно, до копійка до копійки воно складається. Але торговий баланс із Ізраїлем ми маємо в плюсах. І то, знову повторюсь, за рахунок сировини. Це не дуже добре. А ми сьогодні і чули від президента в тому числі, що слід збільшити якраз товарообіг в частині товарів з доданою вартістю. Так, звичайно, тому що це дуже серйозна проблема у нас в відносинах з Ізраїлем. Я вважаю, що це все практично, що треба нашим глядачам знати про візит прем'єр-міністра держави Ізраїль пана Нетаньяху в Україні з огляду на експертні думки і на думки аналізу, які ми робимо прямо тут. Насправді він є багатошаровим і багатоповерховим. Ідемо далі. Про що далі? Скоро перші 100 днів президента Зеленського, шановні. Будемо нині говорити про економіку. Кожного дня нова тематика, новий аспект, але чи правильним шляхом йдемо, панове? Так, економічні підсумки дня вже в половині. Дріжджі для гривні, або чи варто платити народним депутатам більше 50 тисяч гривень щомісяця? Ну і наприкінці програми останню чверть жучків генпрокурора, поліграф для екс-президента, допит для екс-головної банкірки і можлива незаконність ДБР. Якщо навесні не сталися посадки, чи стануть масовими озимі посадки? Отже, буквально наступного тижня, пане Валерію, не секрет, не для вас, не для мене, не глядачів, хто товаришує з арифметикою, математикою, калькуляторами, легко порахувати, що 100 днів настає, 100 днів президентства України. І насправді ми вже бачили перші реакції на цю подію, оскільки маємо час про неї поговорити, ми вирішили, що щодня в проєкті 60 хвилин ми будемо брати, згідно запитів суспільства до питання обрання нового президента, ту чи іншу тематику, той чи інший аспект, як зараз модно говорити ютубівською мовою, той чи інший тренд. Насправді ми вирішили, що найбільший тренд і найбільше очікування – це економічні очікування, тарифи, комуналка, зарплати, робочі місця тощо. І в неділю ми бачили реакцію на ці 100 днів і, можливо, якісь пояснення від першого президента України, від Леоніда Кравчука, який сказав, що в Зеленського ці 100 днів відрізнялися від 100 днів інших президентів. В нього не було нічого. Не Кабміна, не парламенту. Він самотужки практично працював лише з тим, що може робити насправді президент. І в цьому він був обмежений. Ваша думка з цього приводу? Ну, до певної міри він правий. Але справа в тому, що головним надбанням і завданням, яке реалізував на своїй посаді президент Зеленський, це були парламентські вибори. І він доклався дійсно дуже серйозно для того, щоб ці вибори виграти. Тому що він чітко розумів, без одноосібної влади реалізувати всі свої не те, що забаганки, а програмні цілі, прописані в програмі, котра була подана до ЦВК, йому буде неможливо за визначенням. Тому що він і сам по своїй суті такий, що більш полюбляє і за природою працює, власне, виключно своєю командою. Тому йому для реалізації треба була виключно своя команда. Це завдання реалізоване. Що стосовно там якихось законопроєктів, законів, ухвалень, рішень, їх фактично не було. Давайте скажемо щиро. Єдине, що йому вдалося зробити, це усунути з керівних посад очільників обласних державних адміністрацій, і то не всіх, призначити інших, і розпочати, ну, так би мовити, чистку в силових органах. Але це поки що лише початок. І це той початок, який українці чекають, от 100 днів прочекали, а далі будуть витребувати саме тих посадок, про які ви говорили. Ви ж от бачите, ви кажете, що головний тренд – інші посадки, маркер поведінки. Але в переважній більшості, ми це з вами коментували не один раз в цій студії, в інших проєктах, про те, що люди то хочуть зменшення навантаження економічного на себе, свій гаманець, на свої родини. В частині ціни на газ, в частині ціни на електрику. Звичайно, що ті речі, про які ви говорите, і ті розслідування, про які ми будемо говорити в останній чверті наших 60 хвилин, ми обов'язково ще доторкнемося. Але все ж таки економіка. 100 днів, звичайно, ще не показник. Але, як ми запитували, чи вірною дорогою йдемо, панове? Ну, ми поки ніякою дорогою, не вірною чи невірною. Ми йдемо тією дорогою, якою йшли. Вона фактично продовжується.
Вірність цієї дороги має визначити команда Зеленського і дати нам відповідь на те, чи ми так рухаємося, чи ми змінюємо правила гри. Сьогодні є поодинокі сигнали вже від очільника РНБО, де він говорить про те, що буде чи податкова амністія, чи амністія капіталу. Прикро, що він не розділяє ці два терміни, а хотілося б розуміти. Сьогодні ходять слухи про те, що ми будемо подавати обов'язкову декларацію і тим самим вводити гроші з тіні. Сьогодні ходять слухи про те, що буде переглянута модель існування ФОПів. Вони будуть чи не будуть, це дуже важливий момент. Сьогодні ходять слухи про те, що в нас буде запущений ринок землі, але моделі запуску ми не розуміємо. На вересень збирають бізнесменів для того, щоб з ними поговорити. От як саме. Тому я розумію наше бажання чути це, так, і розумію неможливість поки що Офісу Президенту повністю дати нам всю загальну картину. Але основне, що хотілося б знати на сьогодні, чи ми будемо латати дірки, чи ми абсолютно визначаємо нову стратегію розвитку економіки. Тому що поки що на даному етапі є заяви про те, що ми будемо латати дірки, вирішувати проблеми з тіньовим бізнесом, вирішувати проблеми з ринком землі, вирішувати інші проблеми. Ключове питання, на яке хотілося б мені почути відповідь, як буде існувати далі, якщо ми говоримо про економіку, найголовніший документ – це податковий кодекс. Чи він залишиться в тому самому рудименті, який він був ухвалений ще з періоду Азарова, чи він буде змінений? Тому що ті тези, про які говорять, це зміни окремі, але не зміна системи. До речі, минулого тижня пройшла інформація про те, що за відомостями Блумберга валовий внутрішній продукт збільшився на 4,6% у другому кварталі. Насправді, наскільки ми розуміємо, постулати чинного президента – це збільшення ВВП на 5-7%. Відсотків. І каже, нехай вас не обходять перестороги з пані Яресько, але тим не менше 5-7% є попереду. Натомість Олег Устенко, я не знаю, очікуємо його, в принципі, на зв'язку, сказав, що вже є, да, пане Олеже? Дякую, так. Добрий вечір. Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, радник президента України, якраз з нами в цей момент. Пане Олеже, добрий вечір, радий вас бачити. Добрий вечір. Але ви сказали, що трудова міграція може порушити плани Зеленського по зростанню економіки, особливо в частині будівництва і промисловості. Вот о чем речь. Если действительно у нас будет продолжать оставаться такие высокие темпы миграции, то для страны, которая... Есть два таких глобальных разделения стран, именно глобальных. Есть много посредине, но в принципе есть страны, которые экономика которых называется labor intensive economy, экономика, которая зависит от количества труда, которое потребляется. А есть страны, в которых экономика зависит от капитала. Мы все-таки тяготеем к той экономике, которая зависит от труда. Если труд будет продолжать мигрировать с нашей территории, это будет означать одно. Темпы экономического роста будут снижаться, а потом он будет просто увядать до тех пор, пока не будет произведено замещение труда на капитал. Для этого нужны активные действия по закачке капитала в страну и параллельной остановке вот этих негативных трендов, которые есть, или тенденций, которые есть у нас, связанных с миграцией. И это тогда не вопрос просто чисто экономический. Экономический во многом, но не только экономический. Это вопросы доверия к системе и веры в будущее своей страны и возможности самореализации в своей стране для себя, для своих детей, для своей семьи в целом. В общем, тут такой комплекс. Пане Олеже, вже користуючись нагодою, що ви нам віддали трошки свого часу, ми вже згадували про інформацію від Блумберга про зростання у другому кварталі української економіки 4,6%. Сьогодні Трамп сказав, ой, Трамп, от зачепив Трамп, Нетаньяху, звісно, це по Фрейду. Нетаньяху сказав, що він, правда, бачить там вдвічі пошвидшився розвиток. Чи справді він пошвидшився? Чи є дійсно зростання прив'язці до президентства Зеленського? Чи це якась інерція від чогось? Вот что я сказал бы. Я бы сказал, что есть целый ряд сигналов, которые исходят из, если хотите, от самого президента Зеленского, которые играют в плюс для всей нашей экономики. Экономика – это же не просто цифры, рост, объемы и деньги. Экономика – это в том числе и доверие. И вот президент Зеленский 100 дней в своем офисе, меняется отношение к нашей стране в плане доверия, потенциального доверия инвесторов и кредиторов.
меня радует и одно, и другое. Но если говорить по поводу кредиторов, то оно даже можно исчислять его вот каким образом. Смотрите, старая администрация, которая уходила, размещение Министерством финансов бондов украинских, наших долговых расписок на внешнем рынке, 9.75 стоимость этих долгов. Безумно дорого, очень невыгодные условия, но тем не менее делается это размещение. Зеленский в кабинете президента, все еще на Банковой, да, не в переехавшем кабинете, но в президентском офисе на Банковой, размещение идет, правду сказать, не долларовых расписок, а расписок в евро, но оно уже под 6.75%, то есть вот эти 300 базисных пунктов вроде бы как выигрыш. А ведь что, что-то поменялось в нашей экономике, что-то поменялось в фундаментальных основах экономических? Нет, конечно, за 100 дней ты ничего и поменять не можешь, а учитывая то, что это было сделано посредине этих 100 дней, фактически где-то на 50-й день президентства Зеленского, на первую половину этого срока, то это для меня только сигнал того, что меняется отношение к нам. Есть вот такое вот позитивное ожидание, а позитивные ожидания в экономике всегда хороши. Пане Олеже, ці позитивні очікування зреалізуються на практиці відчуття населенням, як вам здається, рік, півроку, два роки, п'ять років? Вы имеете в виду, как долго они будут так, эти позитивные? Нет, если думать по поводу того, что как долго могут быть позитивные ожидания должны быть всегда подкреплены. И если мы с вами не будем видеть интенсивного роста на уровне, там, скажем, от 5%, о котором говорит президент Зеленский, а еще лучше на уровне от 7%, то эти ожидания постепенно будут угасать. Но я все-таки нахожусь в логике того, что эти изменения могут быть. Этот рост может быть интенсифицирован. Я не в восторге от роста в 4,6% в прошлом квартале. Почему? Потому что это по сравнению с аналогичным кварталом прошлого года. Вот вы сказали по поводу президента Трампа, да, ошибочно, но американская экономика за этот же квартал выросла, за который мы выросли на 4,6, они выросли на 3%. Но представляете, какая разница между нами и экономикой Соединенных Штатов Америки? ВВП на душу населения какой у нас и какой у них. Поэтому все в этом мире очень-очень относительно. И если румыны выросли за тот же период времени тоже на 4%, это говорит о том, что в общем мы растем, но отставание настолько велико, что нам надо, очевидно, ускорить эти темпы нашего роста. И тут уже, конечно, основные вызовы, основные задачи лежат на всей команде Зеленского, на Зеленском самом, на новом Кабмине, на «Слуге народа» в Верховной Раде. Дякуємо вам, пане Олеже. Нагадаємо, що в нас на прямому зв'язку Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера і радник президента України. Виглядає таким чином, що він сам задоволений, насправді, що відбувається. Та ні, всі задоволені. Чому ні? Нормальна динаміка, 4-6%. Лише треба розуміти природу походження цього, тому що вона є, як на мене, випадковою. І в великій мірі зіграла саме експорт зернових культур. Це ось причина такого стрімкого росту ВВП. І також промислове будівництво. Це також доклало ключову роль у тому, що у нас так зріс ВВП. Тому поки що говорити про загальну тенденцію росту ВВП за підсумками року трохи зарано. Це така тенденційність. Так, я не заперечую, що сигнал, який дала зміна влади, він є. Але він не є визначальним, що з нас утворило 4,6. А тепер найголовніша проблема, про яку ви згадували. Інструменти відновлення вартості, про які ви говорили. Це інструменти, які запровадила Яресько. Так от, якщо у нас ріст буде більше 3%, то ми постаємо перед ризиком сплати додаткових відсотків за зобов'язаннями, які ми отримали внаслідок реструктуризації зовнішнього боргу ще у 2015 році. Мова йде про 1%? Вищий 3%? Там, в залежності від того, наскільки відсотків зростає ВВП, більше 3%, 3 і більше, ми повинні сплачувати додаткові відсотки за користування, за реструктуризацію боргу. Там спеціальна таблиця. Я зараз не хочу навести цифри. Можу навести цифри, в мене є. Якщо треба, це не є проблема. Але це дійсно загрозлива тенденція до 2021 року. І от тут сьогодні мені хотілося почути від пана Олега саме відповідь на це питання. Як Україна буде регулювати цей ріст ВВП? Тому що нам високий ріст ВВП нав'язує додаткові суті. Але от він опосередковано вам і відповів. Він вже сказав, що 4,6 – це окей. Послухайте. Мені хотілося би 7. А я ще раз говорю, зобов'язання будуть в рази більші,
ніж сам ріст ВВП. Нам до 2021 року. До 2021 року. Тому ми зав'язані сьогодні по руках і ногах, але про це мовчимо. І тепер інше. Стосовно кредитування, яке у нас виникло, інвестування типу фейкового. Ви там показували облігації внутрішньої державної позики. Звичайно, про це ми не говоримо. Але ж запозичення вже перевищені в кілька десятих разів. Тому що відповідно до державного бюджету, закону України, ухваленого в кінці минулого року, ми повинні були запозичити не більше 190 мільярдів гривень. Комусь дуже а ми вже запозичили 255. А саме, як я б сказав би, прикольніше, от саме це слово прикольне, звіт Міністерства фінансів. Те, що ми запозичили в гривнях суму меншу, ніж по зобов'язаннях, а ще плюс до цього ми запозичимо в доларах і євро. А загальна цифра виходить дуже велика. І наступні 15 хвилин ми будемо якраз про це говорити, тому що справді комусь були потрібні дуже гроші для запису своїх чистих деклараціях. Наступні 15 хвилин – економічні підсумки дня. Отже, як каже пан Валерій, дріжджі для гривні. Або чи варто платити народним депутатам більше 50 тисяч гривень щомісяця? Після 45-ї хвилини жучки у генпрокурора, поліграф для екс-президента, допит для екс-головної банкірки і, можливо, незаконність ДБР. Якщо навесні не сталися посадки, чи стануть вони масовими в разі, якщо вони стануть озимими? Шановні, 2 хвилини на рекламу, після чого повертаємося в студію. А ми повертаємося в студію. Добрий вечір, пані і панове. Нагадаю, що це 60 хвилин. Мене звуть Василь Климчук. Якраз ми в цей момент з вами обговорюємо найголовніші події, які відбулися в Україні, навколо України і стосувалися безпосередньо, і говорилися, йшлося про Україну. Вже 2 теми в нас позаду. Якраз ми встигли говорити про візит прем'єр-міністра держави Ізраїль в Україну. Ми поговорили про перші 100 днів президентства Зеленського в частині економіки. І далі вже безпосередньо до економіки, з якою ми з моїм гостем, з Валерієм Клочком, торкнулися і якраз пройшлися по облігаціям внутрішньої державної позики як однією з найбільших речей, з якими пов'язують сьогодні чи зростання, чи подальшому падіння української економіки. В принципі, в нас і в цій чверті години будуть гості, але, будь ласка, пане Валерію, давайте ми закінчимо цю невеличку дискусію, бо 4,6%, ви кажете, самі удар в штангу, хтось когось підставив, нам не можна так рвати швидко? Звичайно, що не можна. Нам треба розуміти, чому росте ця економіка, як ми кажемо, звідки взялися ці 4,6 ВВП, але це за другий квартал. Знову ж таки, давайте ми дуже обережними будемо в цій частині. Повертаючись до ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Як ви кажете, це інструмент. Це не інструмент, це інструмент, ну, да, інструмент, але спекуляції, дуже серйозний. Не інвестування, а спекуляції. Так, тому, що це короткі гроші, спекулянти є? Це короткі гроші під високі відсотки. Звісно, що резиденти і нерезиденти, але переважно більшість нерезиденти, вони готові вкладати під короткий період, під високі відсотки, великі гроші в Україну, вливати їх. Але чим вони підкріплюються, питання доволі, ну, таке сумнівне. Тому що у нас у прогнозних показниках виплати боргу внутрішнього і зовнішнього розписаний цей графік до 2040 якогось там року. І саме цікаве, що у 2040 там якомусь році, коли останній період вже виплати по боргах, у нас взагалі внутрішнього боргу не існує як такого. І взагалі борг там дуже малий. А цей показник не враховувався при прогнозуванні. Зате Мінфін звітує і у Кабінет міністрів ще в минулому році, що, дивіться, мовляв, за 25 років ми погасимо всі борги. Так, але якщо ви не будете брати. І тепер повертаючись саме до виплат за борговими зобов'язаннями, які в нас існують в цьому році, наступному і так далі. Є дві частини – зовнішній борг і є внутрішній борг. Внутрішній борг саме з'являється, коли ви реалізуєте облігації внутрішньої державної позики, гривневі, доларові чи єврооблігації. Це не важливо, в якій валюті, але вони утворюють суму накопичення внутрішнього боргу. Так от, внутрішній борг у нас більший, ніж зовнішній. Тому, коли говорять, що Міжнародний валютний фонд – це чорт з рогами, який ставить на коліна українську економіку, то це відверта брехня і маніпуляція. Тому давайте, що найбільша проблема саме в ОДП. Приєднаємо до нашої розмови Ігоря Гарбарука, економіста і голови громадського об'єднання «Національний інтерес України». Пане Ігоре, добрий вечір. Добрий вечір.
Чути, видно. О, ми раді вас бачити в доброму гуморі, в доброму здоров'ї. Наскільки серйозні дійсно теми, які ми тут піднімаємо. Ви вже чули, що ми торкнулися облігацій внутрішньої державної позики. А тепер скажіть, будь ласка, пане Ігоре, воно це питання пов'язане з курсом гривні на сьогоднішній день чи ні? Вже скоро осінь, а гривня зміцнюється. Ну, бачите, я повністю погоджуюсь з вами в тому, що це абсолютно пов'язані питання, тому що наш Мінфін за перші півроки перевиконав план повністю по ОВДП, ну, там, скільки, на 15, здається, відсотків. Тобто, фактично, це абсолютно чітка, спокійна фінансова спекуляція, яка здійснюється міжнародними спекулянтами. Їх чомусь нас називають портфельними інвесторами. Ну, напевно, щоб гарніше просто було. Насправді, це трендова просто назва така. Трендова. Спекулянтів, як не називай, вони залишаться все одно спекулянтами. Тобто, від цього нічого не міняється. Тобто, фактично, ситуація дійсно полягає в тому, що люди, які володіють великими фінансовими ресурсами, на сьогоднішній день просто привели велику кількість доларів в Україну, які перевели в гривню для того, щоб купити облігації внутрішньої державної позики, які забезпечать їм 17, там порядка 17% прибутковості, чого вони в себе в Європі чи там в світі абсолютно не можуть досягнути. А ми з вами, як народ України, за рахунок бюджету, який ми формуємо, заплатимо цим людям. І коли, наприклад, по короткостроковому, там трьохмісячні, там шестимісячні, вони будуть робити зворотні дії, тобто фізично вони будуть, скажімо, міняти отриману гривню знову на долари, ми з вами отримаємо пікове зростання курсу гривні. Але це вже будуть проблеми не цього уряду, а новий уряд, як завжди, буде згадувати про попередників. Так от в цьому контексті хотілося запитати, що розуміючи, що перевиконали, ну в негативному розумінні, я так вважаю, перевиконали цей план. А чи президент Зеленський міг гіпотетично вплинути на те, щоб зупинити цей процес розміщення? Бо ми це чуємо впродовж останніх 100 днів в тому числі. Чи це не в його силах? На сьогоднішній день це не в його силах, абсолютно. Тобто, ну, на мій погляд, чекати якоїсь великої такої віддачі, великого результату від перших 100 днів президента, на жаль, неможливо. Тому що в нього поки що не сформована Верховна Рада. Ну, надіємося, найближчим часом це вже відбудеться 29 числа. Згідно заяв пана Геруса, уряд буде сформований там протягом щось 2 днів. Якщо вірити, ну, в ці заяви, що вони дійсно серйозні, абсолютно. Тобто, фактично, я думаю, що більше потрібно буде звертати увагу на других 100 днів, коли дійсно президент буде вже мати повну повноту влади. Кабмін, Верховну Раду. Абсолютно. Тобто це буде така моновертикаль від адміністрації президента через Верховну Раду до Кабінету міністрів. І тоді дійсно він бере на себе всю повноту влади. Пане Ігоре, буквально хвилина. Як вам видається осінь? Що очікувати людям? Песимістично, оптимістично, реалістично, щось посередині? Як вам це видається? Дивіться, на мій погляд, я вже про це говорив неодноразово, що третя декада жовтня, перша декада листопада, ну, скажімо, практично можуть бути тим періодом, коли ми отримуємо найбільше зростання, ну, скажімо, долара по відношенню до гривні. Я зрозумів. Дякую вам дуже. І в цьому контексті, пане Валерію, теж ми маємо 1,5 хвилини. Сьогодні пройшла інформація про те, що слід очікувати до того, що сказав тільки що пан Ігор, ще збільшення ціни на газ. Ми ж з вами розумні люди. Ми ж знаємо, що буквально там квітень, травень ціна на газ в Європі, вона була мінімальною. Тоді казали, пане Коболєво, давайте будемо купувати, давайте будемо закачувати. Купили, закачали. Сьогодні сказали, звичайно, треба нам 20, а вже є 18 там з копійками. Все хорошо, але ціна на газ піде догори. В чому проблема? Я не знаю, поки що не довіряв би цим заявам, тому що підстав для підвищення ціни на газ у нас поки що немає. Дійсно, в цій частині НАК «Нафтогаз» виконав свою... Я тому питаю розумну людину. Ну, так, я розумію, про що ви говорите, тому що в цій частині НАК «Нафтогаз», слава Богу, я скажу відверто, виконав свої зобов'язання і заповнив сховище. Але, звичайно, що бажання НАК «Нафтогазу» заробити – воно постійно є, було, ну, і буде, і надалі. Тому в цій частині, звичайно, хотілося б, але все ж таки, щоб регулятором цього питання і далі виступав Кабінет міністра, як він раніше, в ситуації, поки ми не зрозуміємо логіку формування взагалі ціни на газу за ринковими умовами. Вона так може бути нормальною для нас, для сприйняття, лише за умови того, що ми докладемо зусиль для завершення реформи саме в нафтовій галузі, коли ми врешті-решт зрозуміємо, що нам ніхто не заважає видобувати газ власний, так, і коли ми врешті-решт відділимо питання політики
від російського газу. І коли тому, ми що політики у російській нафті... трубу від крісла президента. Тому що у нас політики в російській нафті в скрапленому газі немає, а от політика в російському газі вона є. То давайте ми будемо щирими і розкажемо, ми красиві ілі умні? У цій частині треба дати відповідь. Дякую вам, пане Валерію. Ми йдемо далі по нашому ефіру і очікуємо зараз на зв'язок з одним з ньюсмейкерів сьогоднішнього дня. Ми домовлялися, що будемо говорити про найважливіші події. Вона, звичайно, ця подія, хтось каже, що це економіка, хтось каже, що це політика, хтось каже, що це культура, а я думаю, що це все разом. Тому що українське кіно – це є якраз сублімація всього і політики, і економіки, і культури. Сьогодні, наскільки відомо, голова Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко подав у відставку. Він якраз зараз з нами на зв'язку. Пане Пилипе, добрий вечір. Добрий вечір. Радий вас бачити. Ви усміхаєтесь, все хорошо, настрій. Але що стало? Я завжди посміхаюся. Ви сказали, що не хочете перетворювати всю цю історію на трилер і детектив. Що насправді сталося? Чому таке рішення у вас? Ну, я, в принципі, думаю, що в своїй заяві практично вичерпно все пояснив. Я дійсно йшов з певною метою, з певною місією. Мені здається, я зміг досягнути результату, втілити свою мрію. Українське кіно відродилося. Далі воно потребує вже просто розвитку. Я тому думаю, що оскільки... місія завершена і змінюється команда, загалом, яка бере відповідальність за всі події в країні. І, очевидно, я не є членом цієї команди, я не хочу нав'язувати себе. І розумію, що якісь речі, пов'язані з цією боротьбою за крісло, іноді можуть створити проблеми, як то кажуть, не для людини, яка сидить в кріслі, а для, скажімо так, для всієї галузі. Тому я не думаю, що є сенс за нього чіплятися. Насправді, у вас були були контакти з Офісом Президента чи з якимись людьми? Чи ви зараз знаходитеся в парадигмі попередньої історії спілкування з тією командою чи представниками тієї команди, яка прийшла до влади? У мене щодо цього мого рішення не було спілкування з Офісом Президента і взагалі з представниками нової команди. Це моє власне рішення. Тобто ніхто мене до цього якби не змушував, але знов-таки я ж цілком розумію всю логіку процесів, які відбуваються в країні. На вашу думку, кіно буде розвиватися в такому ж руслі, як сьогодні, українське кіно мається на увазі? Чи все ж таки щось буде мінятися в плані мови, квоти, прокату? Як вам видається? Ну, це точно питання не до мене. Я не можу цього коментувати. На жаль, ви знаєте, представники нової команди досі не оприлюднили будь-якої концепції розвитку не тільки кіногалузі, але й загалом, скажімо так, галузі культури. Є певні загальні заяви, які поки що не дають підстав, ну, чітко говорити, чи то критикувати, чи підтримувати. Єдине, що я вважаю, це необхідним зберегти ті здобутки, які є сьогодні, не дати зникнути, скажімо, тим позитивним тенденціям і розуміти, що будь-яка галузь потребує інституційної суб'єктності, тобто збереження відповідального за неї органу влади, особливо така вразлива, як кіно, бо це дуже складне поєднання і виробництва складного, інновативного, і творчості, і власне кажучи, це найдорожче з мистецтв і найскладніше у виробництві.
Дякую вам, пане Пилипе. Дякую, що були з нами на зв'язку. Це Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Сьогодні він заявив про свою відставку, причому говорячи, що залишається в галузі і далі буде займатися кіновиробництвом. Ну, дійсно, чи побачимо пана Пилипа на пітчингах, чи, можливо, в якійсь іншій галузі. Йдемо далі. Шановні, ще 15 хвилин спілкування нашого в проєкті «60 хвилин». Мене звуть Василь Климчук, я щиро дякую кожному з вас, хто разом з нами у прямому ефірі. Отже, до вашої уваги наступні тематики в контексті. Жучки у генпрокурора, поліграф для екс-президента, допит для екс-головної банкірки і, можливо, незаконність ДБР. Якщо навесні не сталося, чи стануть масовими озимі посадки? Про це ми будемо в студії говорити. Пан Валерій залишається в нашому контексті. Пане Валерію, мене дійсно вразила ініціатива від нової політичної сили, яка буде в парламенті Європейської солідарності, що вона готується начебто подавати до Конституційного суду звернення про незаконність існування такої інституції, як Державне бюро розслідувань, в контексті того, що президент Порошенко, випадково він лідер Європейської солідарності, незаконно, значить, дав своїх членів комісію, яка визначала, значить, працівників цієї інституції, Державного бюро розслідувань, а відтак вона є незаконною взагалі. І до того ж його депутати голосували в попередньому парламенті за цей законопроект. Я взагалі мовчу про це. Ну, чому це також дуже цікаво. Я коли почув заяву цю, то я теж був збентежений до певної міри, і мені хотілося б розуміти мотивувальну частину цього звернення, саме в якій частині, ну, там вони неконституційним вважають цей орган. Але я думаю, що це швидше політика, і за цим абсолютно нічого нема, вони будуть гратися. І не виключаю навіть, що ця політика і на користь і ДБР буде, і Порошенко. Угу. І я навіть не виключаю такого варіанту, що сьогодні ДБР там якось трішки посередковано допомагає Порошенку триматися на плаву. Звісно, що перспективи цієї справи я не бачу. От, ну, просто не бачу. Маю на увазі Конституційному суді. ДБР буде. Єдине, що там можуть бути скасовані результати конкурсу, тому що конкурс проходив дійсно з огляду на дуже великий скандал. Саме про те, що Труба не подавав заяву на очільника, але потім і переписував. Тому там довга історія, тому в цій частині, можливо, да. Але що стосується самої діяльності органу ДБР, ну так, є багато запитань до того, що в нього перекликаються функції з тим же самим НАБУ. Про це можна говорити, але я думаю, що це можна вносити зміни на рівні закону. Тепер ж бачите, всі ж, ну, не, я не хочу використовувати слово «змагаються», але якраз конкурують процес в плані якраз професійності. Так, на сьогоднішній так. день такий обсяг інформації, знань про те, про інше, поліграф в прямому ефірі, вітання з Лондону, я не приїду їй до мене і так далі. Один з головних трендів, ми вже сьогодні поговорили про те, у запитів людей до нової влади є так звані посадки. Ну, мається на увазі, скоро весна, почнуться посадки. Тобто у людей болить боротьба з корупцією, насправді. Зараз відбувається процес, який, знову ж таки, ми розглядаємо в парадигмі тієї ситуації, яка на сьогоднішній день. Правоохоронців, по суті, тільки Служба безпеки України є у президента. В нього немає генерального прокурора, це не Верховна Рада призначала, в нього немає, ну, якби не його міністр внутрішніх справ і так далі, і так далі. Наскільки це очікування на ваше відчуття в контексті всього, що ми чуємо зараз? Ну, є і же, бачимо, що... з одного, ви ж бачили, в Борисполі втік громадянин так. Ізраїлю. Від СБУ, який шеф, очолі... шеф світового тіньового розповсюдження наркотиків. Він втік, тому що, ну, так говорять, начебто йому допомогли. Ну, всі відео бачили. І це напередодні візиту прем'єр-міністра держави зловили, Ізраїль. Екстрадували. Виявляєте, яка була спецоперація, так. Що ж в Умані наступного доби. Ну, ляпаса не отримали, слава Богу. З іншого боку, Гримчак, по батькові помилка, є нюанси. Тобто, от це імперія наносить ответний удар місцями, чи це випадковості? Ну, дуже важко говорити на рахунок від того, чи імперія наносить відповідний удар. Удар у відповідь. Так, удар у відповідь. Тому що, як на мене, у нас правоохоронні органи, вони є незалежними від президента, Кабінету міністрів, навіть судів. Вони Але жити в суспільстві так, як, і бути так, відірваним як, від суспільства неможливо. Так, як визначено законом. Тому я б не говорив про те, що президент до когось там відноситься. Звісно, що можна з, там, ну, допускати, говорити, що президент має вплив сьогодні на очільника СБУ. Ну, після того, як він сказав, позвоню Баканову за цього черта, то ми дійсно що дуже часто згадуємо цю історію. Але, ну, що сказано, то сказано. Що питання можна так, рішати. Можна рішати. Але в частині того, що
У нас САП і НАБУ почали працювати? Ну, вони почали працювати, дійсно, я не заперечую, саме після наганяя президента, яке відбулося там місяць чи півтора тому. Що з цього буде? Поки що важко говорити, тому що якщо у нас справи і далі так будуть розслідуватись, формуватись, я не хочу використовувати слово «фабрикуватись», так як сьогодні відбувається з Гримчаком, то ми далеко дуже зайдемо. Тому що ці справи... Прослушка в кабінеті заступника генпрокурора? Чи не дзвін'я? Я не знаю, бо це вже треба, знаєте, бути якимось там, ну, Еркюлем Пуаро для того, щоб будувати якісь детективні історії, які ми за 2 хвилини розповісти не можемо. Давайте попробуємо продовжити. На зв'язку з студією Олександра Решмеділова, провідний аналітик Міжнародного інформаційно-аналітичного центру розвитку України. Пані Олександр, добрий вечір. Вітаю вас. Дякуємо, що долучилися. От ми якраз з паном Валерієм говоримо про основні ознаки цього процесу, які очікують суспільство. На вашу думку, всі ці процеси, всі ці рухи, ДБР, НАБУ, допити, приходи, відходи, вони до чогось призведуть? Чи це рухи, форма, а не зміст? Я після того, як почула, що треба бути Еркюлем Пуаро, подумала, що ви мене представите, що телефонує місіс Марпл. Знаєте, ви... це цікаво. Саша, але... ви зняли, ну, з язика, тому що я хотів потім думати, та ну, якось буде не камільфо, але бачите, хорошо, добре. Агата Крісті. Ну, слухайте, насправді, я думаю, що не потрібно забирати хліб просто і новостворена антикорупційна вертикаль, і безпосередньо правоохоронні органи мають виконувати свою роботу. Тоді в нас не буде стільки зайвої роботи, стільки зайвого обговорення. Не треба забігати на поля, які нам не підвладні, не в нашій компетенції. Якісь там свої версії, так, ми можемо їх озвучувати, але давайте не забувати, що нас слухає дуже широка аудиторія, і давайте не плодити версії, тому що нам же потім їх і спростовувати. Ну, насправді багато речей. Справді, от, пані Олександра якраз має рацію відносно цих ходів, переходів, натяків на півтонів тощо. Але якісь практичні речі, які пов'язані, наприклад, там з викликом на допит 22 числа пані Гонтаревої, яка сказала, що вона не приїде в Україну, якщо ви хочете приїти. Але якщо вона не приходить на допит, є абсолютно всі підстави для процесуальної ходи в цьому розумінні чи ні? Ну, звичайно, що є, але мені хотілося б розуміти, як будуть діяти тут правоохоронні органи. Знову, я ж підтримую, пані Олександрова, ми ж не повинні... А можна, пані Олександро, з нами в ефір тут, щоб ми всі разом були? Можна так, режисери, зробити? Да, ми повинні давати вказівки, так, правоохоронним органам. Вони самі мають розуміти, що вони повинні робити. Але в цій частині я хотів би... Я лише від імені суспільства. Правильно, так у цій частині я хотів би, щоб вони проводили слідчі дії так, щоб потім не виникло, що справа розвалиться на шляху до суду, навіть туди не дійшовши. Яскравим прикладом є цьому справа Гримчака. Так, ви вже вдруге про це говорите. Так, це, так, можливо, так, я говорю про це. От хотілося б в цьому зв'язку... Навіть розвалена справа була по Мосійчуку Розенблату, хоча там було оперативне відео, передачі грошей, а з Гримчаком дійсно якась дивна історія. Пані Олександра, ваша... оцінка повністю погоджую, що багато в нас справ розсипаються ще на етапі збору даних, фактажу, і в нас дуже люблять багато робити піару, знаєте, а потім виявляється, що не співпадає той анонс з тим реальним ходом справи, тим паче, що давайте і доказова база, і період досудового слідства має бути на найвищому рівні, і безпосередньо надалі вже робота прокуратури, тому що все обвинувачення, воно має бути виваженим і сухим, без емоційного забарвлення. В нас дуже часто Генеральна прокуратура перетворюється на піар-агентство, і цей приклад наслідують же новостворені антикорупційні органи, і таке в нас буває. Тому я б від цієї негативної практики відходила, а насправді була зосереджена якби на місці ось безпосередньо і антикорупційної вертикалі, і правоохоронної системи, була б зосереджена на збору даних, якісному зборі, тому потім не буде питання, чому розсипаються ці справи. Те, що досить зухвалою є поведінка пані Гонтарєвої, ну, але ж давайте не забувати, що поки вони всі фігуранти цих справ, я про оточення Порошенка, вони йдуть в нас як свідки, а не як все ж таки
фігуранти справ. Тому тут поки, знаєте, певна така лайт-версія. Подивимося, що буде далі. Ось з'явилася інформація від американських інвесторів, що там хтось обурений розкраданням безпосередньо інвестиційних надходжень до України і макрофінансової допомоги, що начебто вони десь там осідають на рахунках минулої влади. Ось це питання може бути ще новим таким витком. Тобто, аспектом, так. Аспектом, бо крім тих справ, в яких поки що і Порошенко, і оточення фігурують як свідки, це може бути вже прямим звинуваченням щодо їхньої діяльності. А як ваше ставлення до призабутих плівок Оніщенка? Ну, дивіться, зараз вже заговорили, що начебто і пан Оніщенко там хотів повертатися, так? Тобто він зможе безпосередньо надати вже більше інформації, ніж ту, яку ми знаємо з численних інтерв'ю і з книжок. Якщо він схоче надати цю інформацію безпосередньо правоохоронним органам, я думаю, що це може бути так само початком або певним детонатором в цілій серії справ, тому що там вкрай багато фігурантів. Я зрозумів, пані Олександра, дякуємо вам, що ви були з нами на зв'язку і з ґрунтовним роз'ясненням. Але справді в контексті міг би сказати міс Марпл. Але так не скажу. Олександра Шмігілова, провідний аналітик Міжнародного інформаційного аналітичного центру розвиток України, саме в цей момент з нами був в зв'язку. І пане Валерію, у нас залишається з вами достатньо багато хвилин, практично 6 хвилин, а в нашому проєкті 60 хвилин. Я би хотів, знаєте, закінчити, і для наших глядачів, я думаю, було б цікаво, хто якраз дочекався до цього моменту, якраз поговорити про ставлення, відношення, співіснування на сучасному моменті. Його раніше так не було, такого не було. Це влада, владні структури і преса, і засоби масової інформації, нові люди в політиці, нові слова, нове якась парадигма спілкування, якісь взаємні образи і так далі. От, вам не видається, що щось не так іде? Мені видається, що це вже було. Це було? Так. Мені схожа ця історія. Нині оця з цими заявами Богдана, а потім її не можуть знайти, а потім нема ні в кого заяв, хоча президент говорив, що заяви у всіх. І чи будуть... І от, знаєте, заяви Бужанського про овцу, да? Да. Інколи мені здає, от останнім часом, коли була там чиясь фраза, не хочу навіть там згадувати чи ім'я цієї людини, вона сказала, що нам і преса-то не потрібна. Нам ніхто не потрібен. Понятно, що в тому розумінні, щоб донести те, що там офіційна особа хоче, можна написати в Фейсбуці, якби, і так далі. Але з іншого боку, в деяких моментах засоби масової інформації використовуються як вентилятор, який розкидає. І не лише. І не лише, да. Як і аналітика глибока, якою ми з вами тут займаємося. Якраз просто сьогодні перший ефір цієї нашої програми, це от на вашу думку, наскільки вона би потрібна от саме ситуації. Все-таки у нас росте культура політична і економічна в суспільстві. Як би там не було, але поволі-поволі вона зростає. І люди, мені видається, я переконаний в цьому, що все більше і більше хочуть чути не просто інформації, а розуміти, що за нею стоїть. І те, що сьогодні, ну, все ж таки нівелюється значення журналістів, і в тому числі і новою владою, це є до певної міри небезпека того, що журналісти і четверта влада проти влади існуючої, виконавчої, законодавчої і судової буде не те, що воювати, а дуже об'єктивно і прискіпливо під лупою роздивлятися, що парубії згідно чинного регламенту. Що вони, так, я не буду вже його порушувати, так, що вони витворяють, так, він чинний. Тому, дійсно, такі заяви є небезпечними. І я завжди говорив і говорю, не можна ніколи ображати журналістів, тому що це ті люди, які готові говорити правду. А правда не завжди всім подобається. Вони і в будь-якому випадку будуть її говорити. Але треба давати, ну, все-таки більшого поля діяння для дійсно цієї четвертої влади. Не можна обмежувати і ображати. Це є неправильно. Подібна історія, я не випадково сказав, що мені нагадує 2014 рік. Тоді також прийшли до влади журналісти, так само, як і нині. Говорили, що нам уже ніхто не потрібен, що ми, журналісти, самі все порішаємо, все буде вже класно, але виявилося зовсім по-іншому. Сьогодні історія повторюється. Якщо нас історія нічому не вчить, і нова історія буде так, як стара, то ми отримаємо на виході те саме. Я дуже маю велику надію, що ця неприємна
заява Богдана, ця неприємна історія, дискусія в лапках, м'яко кажучи, між Бужанським і журналісткою, яка виникла заочно, так, і сьогодні просто по інтернету рознесло її, вона все-таки знайде своє примирення, що цього не станеться і надалі не буде. І хотілося б, щоб і Офіс Президента все-таки не лише в особі Богдана, але й в особі всіх інших спілкувався коректно з журналістами, тому що це дуже і дуже важливо. Ми, і от і ви, і я сьогодні виконуємо таку трохи невдячну місію. Ми намагаємося донести позитив і вказати на можливі помилки тієї ж самої влади. Позитив для суспільства і помилки. Ми є комунікатором між владою і суспільством. Якщо влада цього не розуміє, вибачте, тоді вона проречена. Я просто до чого, читаючи сьогодні оці діалоги відносно славнозвісної вівці, мені здалося з одного боку, що дійсно молоді зірки політичного олімпу дещо не витримані, але з іншого боку і журналістам треба готуватися. На сьогоднішній день, коли відкриті всі джерела, якщо ти про когось щось говори, покажи, без бумажки. Неправильно. Я вважаю, що рівень журналістики в цьому зв'язку не повинен перетворюватися на повсякденне блогерство в тому розумінні, що будь-хто, хто дає інсайт, можливо, якимись некоректними словами є звізда, але не журналістики. Пане Василю, я вам хочу сказати, що це тимчасова тенденція. Чогось мені так видається. Воно час відсіє. І воно вкаже, хто справжній журналіст, про що ви говорите, а хто ні. Хто вартий у своєї уваги, а хто не вартий. Хто займається дійсно журналістською, аналітичною роботою, так? А хто у нас просто десь так похайпувати любить. Тому час розставиться на свої місця. І ми отримаємо зовсім іншу якість політики не так уже й давно. І от на цій мажорній ноті я хотів би сказати вам особисто щиро дякую за те, що ви провели ці 60 хвилин разом зі мною і з нашими глядачами. Валерій Клочок, блогер, політичний і економічний експерт. Якраз таким чином ми ставимо три крапки, тому що процес, який називається 60 хвилин щодня разом з вами у прямому ефірі. І я буду щовечора саме в цей час говорити вам категорично дякую за те, що ви проводите цей час разом з нами з 21 до 22 години. 60 хвилин, 4 головні теми в Україні, навколо України і про Україну. Дякую ще раз всім вам, хто провів цей час разом з нами. Хай вам щастить. До побачення і до наступного числа проєкту 60 хвилин. А це відбудеться вже завтра, і завтра будуть події, і завтра ми будемо відповідати на запитання не тільки що, де, коли, але й чому і що з цього буде. До побачення. Гарного вечора.